Чи знаєте ви, як пов'язані Константинополь, запорізькі козаки та місто Южноукраїнськ з грою Польовий шпиталь, історія доктора Тейлора? Чи знаєте ви, де в грі розташовані фото розробників та чому номер бланку утилізації Манекена Генрі 46, а не якийсь інший? Всесвіт гри Польовий шпиталь, історія доктора Тейлера сповнений референсів та багатої внутрішньої логіки. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною дослідити його. Всім привіт! Ви на каналі Ема Пустеля. Дякую розробникам Гарт-Інтерактів за надання інформації про крутезний світ «Польовий шпиталь історія доктора Тейлора, якою сьогодні я з радістю поділюся з вами. Там трошки ще будуть мої думки, а ще в кінці буде бонус. Тому додивіться до кінця. А ще не забудьте підписатись, поставити лайк цьому відео та залишити коментар, який факт вас найбільше вразить. А також поділіться відео з другом, щоб перевірити, наскільки він уважно грав цю гру. Перша версія гри була створена в рамках джему Ludum Dare 46 за 72 години. До речі, Ludum Dare – це з латинської щось, типу подаруй гру. Тема джему кіпіти лайф, тобто залиши його живим. Гра називалась Польовий шпиталь. І як і історія доктора Тейлора ставила гравця перед непростим вибором: лікувати чи відмовити. Посилання на гру залишу в описі. І як на мене, гра чудово відповідає темі джему. Гра отримала велику кількість позитивних відгуків, зайняла високі місця в категоріях настрій, аудіо серед величезної кількості учасників, і тому цей успіх став натхненням для авторів для розвитку та доповнення даної гри. В світі Грипольовий шпиталь історія доктора Тейлора існують два альянси Центральний юніон та Східні противаги, між якими триває війна. До центрального юніону входять Незалежна Республіка Гард, Сельтика, Славогорія. До східних противаг входять Герстнерська імперія та князівство Сан Константин. Основні події гри, які охоплюють майже рік життя військового доктора Тейлора, відбуваються в Гарді поблизу селища Ріверчорч на річці Вестра. Кожна країна має свій референс Так, країни східних противаг, а саме Герцнерська імперія та князівство Сан Константин мають серед прототипів Німеччину початку ХХ століття та Османську імперію. Столицею Османської імперії з 15 століття був Стамбул, який історично мав також назву Константинополь. Країни Центрального Юніону, Незалежна Республіка Гард, Цельтика та Славогорія мають прототипи Велику Британію, Францію та Радянський Союз. Сельтика це відозмінена назва Кельтика. Кельтика це історичний регіон Європи, описаний античними географами, території якого нині входять до складу сучасної Франції, Швейцарії, Люксембургу та Західного берегу Рейну в Німеччині. Крім того, Герцнерська імперія це такий собі референт до німецько-чеського професора Франца Герцнера, який відомий у колах розробників ігор завдяки його так званим хвилям герцнера або тригоїдальним хвилям. Тригоїдальний це колесоподібний, це ось така форма. Якщо коротко, то розробникам гри, створюючи візуалізацію морських хвиль в іншому проєкті Lighthouse, довелось зіткнути з гідродинамікою в усій її математичній красі. Зокрема, з хвилями Герцнера. Назва Гард це пряме відсилання на український гард поселення козаків на південному бузі, центру Богогардівської паланки війська Запорозького поблизу сучасного міста Южноукраїнськ. До речі, на сьогодні на території урочища Гард розташований національний природний парк Бузький Гард. Місто Лемберг це натяк на німецьку назву міста Львів з 18 століття до початку Першої світової війни та під час Другої світової. Князівство Сан Константин натякає назвою не лише на Константинополь, але також на село Константинівка, біля якого було збудовано Константинівка 2 яку згодом перейменували на Южноукраїнськ, звідки родом розробники гри. Герснерська імперія тривалий час окупувала території Гарду. Однак на кінець ХІХ століття мешканцям Гарду вдається шляхом повстання вивільнити з окупацією. Це повстання увійшло в історію як війна за незалежність. Національно визвольним рухом Гарда посприяв занепад імперії. Однак, зазнавши поразки у війни, Верснежської імперії все більше розквітає невситима жага до відновлення попередньої величі, через що виникають нові територіальні конфлікти. Гарт Словогорія та Сельтика укладають договір про створення центрального Юніона. Реагуючи на це, Герцнерська імперія та князів сосан Константин створюють союз східні противаги і проголошують мету союзу відновлення балансу сил у світі. Герцнерська імперія нападає на певну державу, назву якої не згадано, і проголошують ці території своїми історичними землями. Союзна її країна Сан Константин нападає на гард. Дуже швидко території вздовж річки Вестра опиняються під окупацією, а також Ріверчорч та Надаль. Під бомбардуванням опиняється столиця Гарду, Айлбридж. Однак ця окупація увійшла в історію як триденна окупація, оскільки в ході контратаки Незалежна Республіка Гард протягом трьох днів повертає під свій контроль Ріверчорч, а згодом і Надаль. Сельтика та Славогорію вступають у війну. Як члени Альянсу Центральний Юніон. І в цей момент ми вриваємось у всесвіт гри, поділяючи долю доктора Тейлора. Поступово ми рухаємось гардом, вирішуючи долі ранених в бої під Ріверчорч, осаді мейно на Вестрі, битві під Лембергом, окупації Мейну на Вестрі, звільненні Мейно на Вестрі, битві на Вестрі та у виході з оточення. Або ж м'ясорубці на Вестрі. Залежно від того, яке завершення історії ми здобудемо в ході гри. Хоч гра і дає нам безпосередньо пережити рішення, яке має ухвалити доктор Тейлор, насправді ми розкриваємо цю історію, розсекречуючи архіви. І цікаво, що виходячи на ту чи іншу кінцівку, наш провідник в архіві немов підказує нам, що наші результати роботи в архіві не збігаються з тим, що мало бути. По завершенню війни. А саме капітуляції Імперії та Князівства утворюється Організація Світового Договору англійською World Concern Organization, що натякає на ООН. Концерн це англійське занепокоєння. Ну, ви зрозуміли ООН занепокоєння. То що ж ми робимо в архіві? Спершу ми розсекречуємо за строком давності справи братів Тейлорів Альфреда, Джона Роберта. А потім немов втілюємося в Роберта Тейлора, щоб відновити хід подій. В цьому є щось певно детективне. Хоча, мабуть, існує якась правильна кінцівка, на яку натякає інструктор архіву, ми можемо вийти насправді на майже будь-яку кінцівку. Ми можемо нікого не лікувати і збожеволіти, ми можемо здійснювати диверсії, залишаючи вільні місця, можемо спробувати врятувати якомога більше жителів. А можемо вплинути на хід війни і розсекретити внутрішні переплітіння доль персонажів. Більшість пацієнтів мають свою історію, і, знаєте, кажучи ці слова, я згадую як при першому проходженні сказала, щось типу, цю гру можна перепроходити багато разів, і я впевнена, що тут є багатий внутрішній світ. І Боже, це не так часто буває, але я мала рацію. Давайте їх відкривати по черзі, по тому як вони потрапляли в лікарню весна. Якщо лікувати манекена Генрі, номер його бланку утилізації містить відсилання на геймджем, на якому було початково створено польовий шпиталь, а саме на Dare 46, тому й номер ЛД46. Літо Розкриваючи долю Амелії Дойл, ми дізнаємося, що її сина звати Альфред, так само, як і старшого брата Тейлора. Амелія Дойл дуже балакуча, тому, можливо, саме вона і запускає плітки про те, що в неї стосунки з одним з Тейлорів. Через те, що вона не уточнює, а можливо, це втрати в ході передачі інформації, доктор Тейлор опиняється під підозрою, що це стосунки з ним. Але він не Ельфред, він Роберт. Майкл Шепард, якщо його лікувати, стане гонщиком. Він бере участь у щорічному ралі люд Сан-Константин, який є містами Сельтики та Князівства Сан Константин. Це відсилання на ралі Париж Дакар. Це також натяк на те, що, попри війну, десятки років по тому стосунки між країнами все ж нормалізувались. Влітку до нас також потрапляє ветеран Джеремі Льюіс. Якщо лікувати його, ми дізнаємося, хто його сини. Якщо врятувати усіх його синів, завершення його історії натякає на те, що їх сім'ї відновлять зв'язок майже за 60 років після закінчення війни. Осінь, зима. Внаслідок нападу на конвой в шпиталь потрапляють військові Славогорії Віктор Білов, Анастасія Фоміна. Пілот Білов. Стає другом доктора Тейлора по листуванню, надсилає справжню фотографію Південного Богу, яка знята у місті Южноукраїнськ, і ексклюзив-ексклюзив, ось оригінал фото. І воно справді шикарне. І знаєте, я не знаю, як ви, але я обожнюю фото нашої природи. А ще він надсилає листівку з Різдвом. Білов, ймовірніше за все, зазнав репресію у Славогорі через листування з іноземним агентом Робертом Тейлором. Про нього немає ніякої інформації на запрос Тейлора, що натякає на те, що Білов загинув у концтаборі. Ця інформація не від розробників, але мені чомусь Річард Волш нагадує Володимира Зеленського, а Елеонора Браун Людмилу Загорську, чисто моя суб'єктивна візуальна асоціація. Але повернемось до переплетених стежок героїв: двоюрідний брат Патріка Джонсона, що працює у штабі бригади, це майор Гаррінгтон. На це натякає подвійне прізвище матері Патріка Джонсон Гаррінгтон. Завдяки майору Гаррінгтону Джонсон отримав посмертне звання лейтенанта, незважаючи на те, що був п'яницею і помер п'яницею. До речі, саме майору Гаррінгтону пише листа син Річарда і Вікторії Вільямсів у одній з кінцівок їх історій. За архівною довідкою, ми дізнаємось, що Патрік Стілінг був власником магазину Квіти Мередіт, названого на честь його померлої дружини. Історія не розкриває нам деталі: він відкрив цей магазин після війни або ж він продовжив справу своєї дружини. Якщо лікувати Саймона Кірка, то він дасть завдання не лікувати людину, яка видає себе за заметтю Ворда. Розробники зауважують, що виявити ворда самозванця доволі складно. У самозванці справжнього ворда збігаються групи крові. Втім, тільки у справжнього під час медичного огляду може бути виявлено ознаки лікування перелому. Наявність сестри у Ворда має на меті дати гравцю хибну зачіпку. У досі, яке передає агент секретної служби, вказано, що Ворд єдиний син у родині, що фактично є правдою. Хоча особисто я визначала несправжнього Ворда за наявністю аглютинінів, які не властиві третій групі крові. Бо якщо просто, якщо в нього є невластиві аглютиніни, то це може бути друга група або четверта, бо в них є аглютиногени а на еритроцитах, а ось третій їх немає. А ось сліди лікування перелому я не помітила. Рятуючи Клайва Паркера, ми рятуємо майбутнього мера. А залежно від того, в якій комбінації ми врятуємо, чи відмовимо Лоренсу Конрою та Елеонорі Браун, ми зможемо або здійснити самосуд, або посприяти справедливості, або ж посприяти безкарності. Кен Ченг, комікс, не з неназваної псевдоазіатської країни, є відсиланням на актора Кена Джонга, відомого в тому числі виконанням ролі сеньора Ченга у серіалі ком'юніті, обставини його поранення, відсилання на сцену у замінованих тунелях з фільму 1917. Деякі персонажі з'являються три рази у грі. Богдан Недоля. Якщо подивитись на його сімейну інформацію в кінці глави, виявиться, що його дружина та доньки загинули. Втім, під час його потрапляння до шпиталю вони позначені як все ще живі, бо на той момент вони вважаються зниклими безвісти. Натяк на їх трагічну долю є в обох кінцівках історії Богдана Недолі. Погана кінцівка також натякає на те, що втретє він потрапляє до шпиталю не через необережне поводження зі зброєю, а через невдалу спробу суїциду. Якщо отримати хорошу кінцівку в історії сім'ї Вільямс, у хорошій кінцівці Богдана Недолі буде згадування фонду надія на перемогу, заснований Вікторією Вільямс. В грі можна також зустріти тричі Майкла Беркіта. Вперше, він проводить ознайомлення доктора Тейлора з процедурою лікування, вдруге, потрапляє до шпиталю як пацієнт, а втретє, з'являється як галюцинація у кінцівці з божевіллям доктора Тейлора. Це окрема кінцівка. Якщо лікувати перших двох пацієнтів з невідомим вірусом Реймонда Сміта та Анастасію Фоміну та Майкла Беркіта – це призведе до відкриття ним вірусу Беркіт-Дан. Після цього медичне обстеження Мартіна Поделя покаже наявність цього вірусу, а його лікування буде успішним. Дан дівоче прізвище Івони Беркіт, майбутньої дружини Майкла Беркіта, разом з яким вони можуть відкрити вірус Беркіт-Дан. У світі гри є свої ілюмінати. Печатки та орден святого Константина, секретні організації, існування яких не доведено. Одним із найбільш загадкових епізодів гри є підпал у січні. Всі події пов'язані з цим сповнені таємничості та залякування. Людина, яка погрожує доктору Тейлору щодо пожежі, є підпалювачем, який боїться викриття. Його згадує Патрісія Бенуа в своїй записці. Підпалювач також може спробувати вбити доктора Тейлора, знаючи, що той був на складі під час пожежі. Втім, він сплутає його з іншим невідомим солдатом. В грі ми бачимо представників різних країн: Єронім Шпіц, колишній громадянин Герцнерської імперії, Мартін Подель та Патриція Бенуа, громадяни Сельтики, Віктор Бєлов та Анастасія Фоміна, мешканці тоталітарної, закритої країни Славогорії. Розробники консультували з лікарями, щоб передати максимально реалістично поранення, травми, перебіг вірусних інфекцій та наслідків. І цей ретельний підхід до справи відчувається у світі польового шпиталю. Подібно до справжнього життя долі героїв переплітаються, а рішення, яке ми ухвалюємо, лікувати чи відмовити, може призвести до значних змін як у долі окремої людини, так і в долі людства, бо відкриття вірусу. Порятунок майбутнього мера, воз'єднання сім'ї, перемога справедливості в окремій долі. Частина з цих подій може здаватись незначною, але насправді значення кожної складно переоцінити. Цю гру можна проходити знову і знову і копросатись у архівах, ця гра для тих і про тих, хто любить загадки, детективи і докопуватись до самої суті речей. Для тих, хто любить ставити питання і не боїться робити помилки, бо навіть вихід на ті завершення, на які інструктор архіву натякає, що вони, скоріш за все, хибні, дозволяє розкрити частину можливих або і дійсних доль людей. Подібно до того, як продумуючи теорії і пропрацьовуючи різні сценарії подій, ти бачиш більше внутрішніх взаємодій та причинно-наслідкових зв'язків, так розкриваючи різні комбінації порятунків та відмов, ти відкриваєш нові і нові можливості перебігу історичних подій. Ми не можемо реально побачити те, що бачив Роберт Тейлор ігра сама нам показує лише листи. Довідки досьє, нагадуючи, що в цій долі всю сюжетні повороти творимо ми, стіснюючи вибір. Ніхто не знає, як справді розгортались події в історії, які слова були сказані тими чи іншими людьми, якщо це не збереглось на верифікованих матеріальних носіях, все, що ми можемо, лише змоделювати і припустити, як це могло бути, спираючись на ті чи інші матеріальні докази, листи, фотокартки, листівки, записники. Ігра, польовий шпиталь-Історія доктора Тейлора, дає пережити цей досвід відтворення історії. Ну а це бонус для тих, хто додивився. В ході оновлення гри було додано архів та поліпшено візуальну частину, замість прапору Гарду з'явився воєнний плакат, на фоні якого Прапор України. Під прапором, ще в старій, ще в новій версії, знаходиться підставка для медалей, в якій розміщено фото Джона Тейлора. Це фото ми бачимо протягом мири між сезонами, коли нам розкривають досьє в архіві. І розробники кажуть, що це була неочевидна малюсінька підказка до епізоду з пожежею, як саме виглядав Джон Тейлор. Але ну серйозно, там одразу з'являються документи. Такі неуважні люди, як я, точно таке б не помітили. Джон Тейлор у Бентах виглядає. Так само, як і на фотографії під прапором, бо при знайомстві з його фото в архіві на початку гри він виглядає інакше. Праворуч від дверей розташовані наші герої. Там розміщені фото, фоміни, білова та дві реальні фотографії розробників та листівка Білова. До речі, ці фото розробників є також і в грі, яка була створена для джему. І я вам серйозно раджу пройти цю гру. Можливо, я коли запишу гру з джему для каналу, але там все англійською. І я не дуже майстер швидкого перекладу з англійською. Це знаєте, щось на кшталт. Я рахую швидко, але неправильно. Так само і я перекладаю швидко, але неправильно. Деякі герої, такі як Конор Адамс, Річард та Вікторія Вільямс, були присутні вже в першому варіанті гри. Розробники кажуть, що їх портрети є у самій грі, але вони мені не зізнаються, тому народ, напишіть, кого вони вам нагадують. Мені Ет нагадує Теодора Гамільтона, а Нік Віктора Білова, але я не впевнена, може я взагалі не там шукаю, тому буду рада почитати ваші коментарі під відео. Дякую розробникам за цінну інформацію про всесвіт «Польовий шпиталь історія доктора Тейлора, я в захваті від його ретельності та продуманості, уваги до персонажів та розкриттю насправді великої кількості питань. Мені подобається цей світ ефекту, метелика і те, як переплітаються долі персонажей, це дивовижно. І, знаєте, я пішла знову це обдумувати. А що думаєте ви про цю гру? Поділіться своїми враженнями в коментарях, які ви цікаві моменти помічали, проживаючи долю Роберта Дейлора, що вразило вас. Я з цікавістю прочитаю кожен коментар. Дякую, що додивились відео до кінця. А якщо ви перегнали, то ви знаєте, поверніться і дослухайте те, що пропустили. Зустрінемось у нових відео. До зустрічі! Бувайте!